З 10 ранку працювали на кінцевій зупинці вулиці Новокузнецької. В одному з приватних маршрутних таксі, що рухається 99-м маршрутом, за допомогою мобільної діагностичної станції виявили порушення технічних параметрів. Основні параметри – це щоб світлопропускання скла була не менше 75%, а лобове – не менше 70%. Медичні засоби. Візуально було помічено, що на транспортному засобі на боковому стеклі водія нанесена тонувальна плівка. Ми знаємо, що порушення чи ні, коли за допомогою технічного пристрою перевірено світлопропускаємость скла даного, на якому нанесена тонувальна плівка. У зв'язку з погодними умовами це провести не вдалося. Але було перевірено візуально даний транспортний засіб. Комплектність даного транспортного засобу не відповідає вимогам. Аптечка в нього прострочена, а також відсутній пасок безпеки, який передбачений технічною характеристикою транспортного засобу. Буде складено постанову відносно нього за порушення технічного стану транспортного засобу. Старший інспектор поліції Антон Журавський показав, якими пристроями обладнана мобільна діагностична станція. Глибиномір висоти, залишкової висоти протектора, шин, люфтомір, вимірення сумарного люфту руля, димомір, газоаналізатор відпрацьовуваних газів, шумомір та прилад для визначення світлопропускання скла. Також є прилад для вимірення регулювання фар транспортних засобів. За допомогою мобільної діагностичної станції інспектори щодня перевіряють технічний стан пасажирського та вантажного автотранспорту на дорогах. Працює вона у патрульній поліції Запорізької області другий тиждень поспіль.